Топ-подія. Путін обнуляється. У Держдумі запропонували внести поправку до Конституції Росії, яка обнулить всі президентські терміни господаря Кремля. Це означає, він знову зможе брати участь у виборах і ще 12 років залишатися президентом. Наприкінці терміну йому буде 84 роки. Сам Путін вже заявив не проти ще побути президентом, але це у квітні мають вирішити самі росіяни. Кстати говоря, предложил вынести все эти поправки в Конституцию России на решение наших граждан, на всероссийское голосование. И обращаясь к гражданам, хочу сказать, как вы, дорогие друзья, решите, как вы проголосуете 22 апреля, так и будет. Навіщо це все Путіну? Він каже, за державу хвилюється Росії, начебто стабільність потрібна і ще жирком обрости. Я не себя боюсь, я с ума не сойду. Но дело не во мне. Сейчас действительно, может быть, важнее даже стабильность, такая спокойное развитие страны. Но потом, когда мы наберем там, когда страна наберет там побольше уверенности в себе, побольше ресурсов всяких, жирка, что называется, тогда точно совершенно нужно, безусловно, обеспечить сменяемость власти. Проти довічного Путіна вже протестують. Одиночні пікети відбулися в Москві. Мітингувальників могло бути і більше, але через коронавірус у столиці Росії до 10 квітня заборонені всі масові заходи. Як кримчани ставляться до ідеї обнулитися Путіну і піти ще на 12 років? Альтернативи просто не бачу. Конкурента Володимира Володимировича поки нету. Мене не зовсім устраює поведення влади, але альтернативи, к сожалению, може бути, к щастю, поки нет. Два сроки – це нормально. Тобто третій срок, я вважаю, як-то все ж. Вот так людям теж треба дати, как бы, ну, вот вибирати. І якщо він пожелає балотироваться, это будет очень хорошо. Мы все приветствуем. Потому что такого президента другого у нас трудно найти. Нам, как крымчанам, нас просто спасли благодаря ему. Вы себе не представляете, что могло бы произойти, если бы этого не случилось, как говорится. Народ не восстал, Путин не поддержал. И мы бы сейчас были на коленях. Стояли бы перед этими бандитами украинскими, представляете, националистами. А так мы свободны, живем, радуемся. Я считаю, что обнуление президентского срока – это плохо, потому что каждой стране нужна сменяемость власти, и это очень важно для развития. Сегодня Россия развивается намного меньше, чем могла бы. Кримчане и вообще большинство, это мое личное мнение, за то, чтобы наш президент продолжал свою политику дальше. Да, я только за обнуление. В политике не разбираюсь, поэтому обнуление, не обнуление, мне все равно. Очень положительно отношусь. А чтобы еще раз Владимир Владимирович переизбрался, я буду только очень рад, потому что я и моя семья, мы все время его поддержим, потому как я сам из города Ленинграда. Чорний понеділок вдарив по Росії. Ціна на нафту в світі впала на 30%, і це обвалило російську валюту. На початку тижня курс долара сягнув 75 рублів. Таке піке можна пояснити. Нині половину всіх валютних надходжень Росії дає торгівля енергоресурсами. Тому світові ціни на нафту і газ безпосередньо впливають на курс рубля. У Кремлі щодо обвалу валюти не панікують. Речник Путіна Дмитро Пєсков пояснив все просто, хоча й використав фінансовий термін «волатильність». На фоні вот этой турбулентності, волатильності мирових ринків російська економіка обладає необхідним запасом прочності з тим, щоб здемпфірувати вот эту временну нестабільність. Що ж, кримчани, як на них впливає обвал російського рубля? Чи готові вони затягнути пояси і почати економити? Якщо так, то на чому? Ціни виростуть і зарплати вряд ли підіймуть. Так що жити стане гораздо тяжелее. Так і так в економ-класі живемо. В перспективі то, що ціни піднімуться, тому що половина продуктів йде не з Росії, а з якихось інших стран, з Європи, і ціни виростуть, і по причині того, що закупка буде дорожче, і, можливо, придеться чимось економити. Предполагаю, що можна зекономити на речах, наприклад, одежді, наприклад, на обуві, на каких-то расходных материалах в плане там полотенец или чего-то еще. Падение курса рубля не отразится на моей жизни никак. Подорожают импортные товары, скорее всего. Мы планировали съездить за границу, вряд ли сейчас поедем из-за вируса.
на поездках каких-то, может быть, действительно, вот уже дальше Ялты, там, хотели вот в Судак прокатиться, еще куда-то, ну, наверное, пока будем, отложим эту поездку. Это повлечет за собой повышение цен. Ну, можно сэкономить, например, на путешествиях либо одежде. Я думаю, это такое временное состояние. Сегодня упал, завтра поднялся. Ну, на нас, как на пенсионерах, это не отражается. У нас пенсия своевременна, продуктов полно. Все, жизнь станет дороже. Конечно, придется отказывать себе в покупке импортных товаров, которых у нас, к сожалению, нет. А чем можно сэкономить? Ну, вот как раз все-таки перебороть себя, пересесть на отечественного производителя. Ну и покупать отечественные товары. Но опять же, зная нашу страну, могу с грустью сказать, и на них тоже вырастет цена.